У Києві в арт-центрі Братислава відкрилася безкоштовна інтерактивна виставка «Future of Work». В Україні така виставка проводиться вперше, і тут ви з'ясуєте, які навички найбільше будуть цінуватися роботодавцями у 2030 році. Ну а про тренди і професії майбутнього дізнавалась Наталя Макогон. Один крок, і ми вже у 2030-му. Тут частина професій вже зникла, а частина має зовсім інший вигляд. Тож, які професії залишаться актуальними, дізнаємось разом. Через 10 років діджиталізація і роботизація призведе ринок праці до суттєвої зміни професії. Тому команда організаторів виставки провела ґрунтовне дослідження серед молоді та фахівців. Близько 1500 молодих осіб по всій території України, а це також наші експерти, футурологи. І також ми аналізували тренди майбутнього за кордоном. Саме тому це дослідження унікальне тим, що ми поєднали ці всі думки. Ми хочемо акцентувати їх увагу, що коли ми обираємо нашу професію, то можливо подумати, а що буде цією професією через 5 років? До чого я маю готуватись? Проєкт покликаний пояснити молоді тренди майбутнього у цікавому практичному форматі. Виставка створена з молоддю для молоді, адже в 2030 році якраз нинішні випускники або школярі, вони будуть ключовими на ринку праці. Відповідно, їм потрібно вже зараз готуватися до цього майбутнього ринку праці. І саме через цю виставку в інтерактивному, інформативному, лекційному, практичному форматі ми хочемо дати можливість це зробити. Ключові локації виставки – інформаційні та інтерактивні стенди. Наприклад, колесо майбутнього, яке показує навички, які потрібно встигнути прокачати до 2030-го. Також є локації з кар'єрними консультантами, які безкоштовно поділяться цінними порадами. Насправді, нас дуже важливо дотримуватись карантинних обмежень, тому, власне, в нас поєднання онлайн та офлайн подій під час виставки. Відповідно, на онлайн-події ми запрошуємо і київських відвідувачів та відвідувачів, і з усіх абсолютно регіонів України. Навіть через 10 років пріоритетними галузями залишаються IT-сектор, сільське господарство, промисловість, енергетика, біоінженерія і туризм. Вакансії майбутнього також досить цікаві. Виникне потреба у візуалізаторі снів, який буде генерувати сни пацієнтам, щоб долати їхні психологічні бар'єри. Або ж таймброкер, який буде налаштовувати взаємодію між людьми і роботами. Тож найпопулярніші навички майбутнього – це вміння критично і креативно мислити, емпатія, впевненість, гнучкість та бути командним гравцем. На виставку завітали не тільки майбутні вступники, а й студенти. Ну, взагалі, я цікавлюсь профорієнтацією, ця тема була мені досить цікава, бо я не могла визначитись своєю професією. Ну, третій курс, ти шукаєш, куди вже влаштуватися, і для мене це актуально, як для студента. Скоріше за все, відвідую також частково онлайн. Подію, але я націлений більше на офлайн, тому що тут можна завести зв'язки і поспілкуватися особисто. Я очікую того, що розширю більше знань, тому що, на жаль, зараз про профорієнтацію мало кажуть, а от зараз більше дізнаюся тут, знайдемо нові контакти, зв'яжемося з ним. Стосовно онлайн чи офлайн, і там хочу бути. Виставка триватиме до 1 серпня. Вхід вільний за попередньою реєстрацією. Наталя Макогон, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».